Очень красиво оформлен Кременчуг в этом году. Безумно нравится. Ми к вам приїхали з Горішніх Плавнів з діточками своїми. Дуже нам подобається, дуже гарно. Дякуємо вашому місту, вашому меру за таке чудове свято. Ёлочка красивая. Мені понравилась ёлка і горка. У нас вона сама красива ялинка, і пусть вона така буде, і наш мер кожен рік щоб ставив таку ялиночку. Ёлка зажглася, дуже красиво, все дуже хороша організація, мені нравится. Обстановка очень дружелюбная, теплая, даже не чувствуется, что мороз. Дякую меру, що зробив такий гарний і приємний нам сюрприз з ялинкою і взагалі. Пісня грає новогодня, они сразу поднимают настроение, все эти фонарики, вообще атмосфера замечательная. Круто. Еще лучше, чем в прошлом году, да. Нам очень понравилось. Ніяке місце це такого красивого явища не зробив, як в цьому році. Велике спасибо нашому меру Малецькому. Ми вважаємо, в городі Кременчуг самая красива ёлка. Друзями можна буде піти покататися на горки. Сама чудова ялинка в нас. Вона найкраща на Україні. Нам понравилася ялинка, запалили. Малеча побачила, дуже класний настрій. Я хочу поблагодарити нашого мера Малецького Віталія. Я думаю, що за останні роки це один із кращих керівників нашого міста. Все було на вищому рівні.